У Миколаєві тривають роботи з облаштування дитячих садочків укриттями. Подробиці у випуску. Хліб, побутова хімія, речі. Миколаївські волонтери доставили гуманітарну допомогу в деокуповані населені пункти Новокаховської громади. До повномасштабної війни онук Людмили постійно ходив до дитячого садочку. Жінка розповідає, повернуться лише за умови наявності в закладі бомбосховища. До війни ходили в дитячий сад. Коли почалися воєнні дії, перестали. Зараз не ходимо. Чекаємо, якщо відкриють, то обов'язково треба, щоб було укриття для дітей. Тільки тоді дадим. Чекає відкриття дитячого садку і Наталія. Так, ми ходили у яслі до війни трохи. Походили, встигли тільки трохи походити. І дуже чекаємо на відкриття садочків, дуже чекаємо наш садочок. Планують відкривати. Новий. Так, старий. Планують відкривати і там готують бомбосховище. Ми сподіваємося, що дуже скоро відкриють. Якщо не буде бомбосховище, його не відкриють просто. Тому... Але наш обіцяли зробити. Там вже закінчують роботи. В одному із міських закладів дошкільної освіти завершують ремонт укриття, говорить його директорка Тетяна Гераніна. 90 дітей, які раніше ходили до цього дитячого садка, вже повернулися до міста. Це наше укриття, яке будується з 29 березня цього року. І вже на стадії завершення. Три туалетні кімнати, їх вже вчора ще не було, вони вже стоять. Це приміщення укриття, воно розраховано на 200 осіб. Тут будуть стояти ліжка, ігрові кімнати, столи. Це укриття будується за рахунок місцевого бюджету. Діти зараз не ходять до закладу, тому що укриття немає акту дозволу на його прийняття. Коли буде розпорядження міського голови, то ми почнемо функціонувати. Зараз ми вже миємо вікна, наводимо лад на ділянках, готуємось. Загалом у Миколаєві 74 дитячих садки. У 17 із них станом на 4 травня тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів, розповідає заступник міського голови Анатолій Петров. Пізніше ми вам доведемо, скільки коштів витрачено на ремонт бомбосховищ. Але задоволення це не з дешевих. Через те, що є вимоги до бомбосховищ. І бомбосховища мають бути обладнані не просто стіни пощекотурені, пофарбовані і підлога, а там має бути витяжна вентиляція, там має бути додаткове живлення, там має бути забезпечене проточною водою, каналізацією і туалетами. Тому що на всяк випадок діти по інструкціям можуть перебувати до 48 годин, тобто 2 доби у бомбосховищі. Міська рада співпрацює із міжнародними громадськими організаціями, які мають допомогти в облаштуванні бомбосховищ. Ми плануємо в кожному районі відкрити по декілька дошкільних навчальних закладів, бажано до 1 червня, але це буде залежати від виконання робіт. У 36 дошкільних навчальних закладах необхідно побудувати бомбосховище з нуля, розповідає Анатолій Петров. На облаштування одного необхідно мінімум 10 мільйонів гривень. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Усе з лівої сторони, бачите, де криша, теж Новокахов. Вон ГЕС криша. Там уже окупанти сидять. Оттуда прострілюється цей кусок дороги. Вон ГЕС. Локацію, де місцеві раніше отримували гуманітарну допомогу, окупанти знищили неодноразовими обстрілами. Місце змінили, говорить місцевий житель Олександр. Втім, приходити люди бояться. Гуманітарної допомоги вже практично дуже мало нам доставляють сюди і не проводять. Люди бояться навіть приходити. Щойно на територію заїхали волонтерські автівки та почали розвантажувати допомогу, місцеві жителі помічають ворожий дрон із закріпленою на ньому гранатою. Треба десь возле двері тримати, якщо одразу вискакує. Від цієї сторони. Де він? Юра, тікає оттуда. Сьогодні сонце видно, їм хорошо, коли дощ, вечір. Набори із побутовою хімією та коробки із хлібом розвантажили протягом кількох хвилин. Стали літати дрони, кидати в
самолеты, авиабомбы. Разбили практически все. Нема даже места, где выдавать вот это последнее помещение, которое у нас осталось. А так вообще опасно. Утром просыпаемся, а когда тишина, нам страшно. У другому населеному пункті волонтери розвантажуються протягом 10 хвилин. Місцеві говорять, щойно тут бачили дрон. Благодаря якраз і мурахам нашим, і всім іншим волонтерам, ми живемо і маємо все, що є. У нас, якщо незнайомі люди або машини, вони, на жаль, своїми собаками летючими атакують. Волонтери мережі «Сталеві мурахи» привозять допомогу в громаду не вперше, розповідає Олександр Ухмановський. Втім, через постійні обстріли 3 місяці сюди не могли приїхати. Ми зараз прорвалися, ми передали біля 300 наборів побутової хімії від миколаївських волонтерського руху Rebels Volunteers та проєкту «Нова Україн». От, ми передали обладнання для Міністерства надзвичайних справ місцевого для розбору завалів від тернопільського пласту. Ми набрали одягу від різноманітних благодійних організацій. Тобто ми привезли генератори від громадського руху за Україну, вільну Україну. Щоразу мурахи доставляють хліб, який випікають у місті Сміла на Черкащині. Цього разу привезли 340 хлібин, розповів Олександр. Місцеві жителі не так просять ковбасу, наприклад, якусь або там тушонку. Вони кажуть, де смілянський хліб. Тобто оці от традиції українські, повага до хліба та шана хліба, вони тут після окупації у будь-якій місцевості, куди ми приїжджаємо, хліб – це перше, що запитують. Ми шуткуємо, що якщо не ми, то не ми. Ви знаєте, кожен з нас, ми щось маємо робити. Ми не можемо пояснити. Ми розуміємо, що це наше місце. Ми розуміємо, що сюди багато хто лячно їхати. І ми не засуджуємо. Просто хтось має це робити. І якщо солдат має сидіти в окопі, а хірург має оперувати під обстрілом, то ми маємо тут рятувати людей. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина. Уродженець Первомайського Валерій Ліщук показав зруйнований російськими бомбардуваннями всередині березня 2022-го будинок батьків. Під час атаки рідні чоловіка перебували вдома. Як виглядає домогосподарство станом на травень 2023-го, дізнавалися кореспонденти Суспільного. До війни у матері був тут, можна сказати, свій невеличкий ботанічний сад. Дуже багато було квітів, які вона любила і за ними доглядала. Деякі навіть приходили просто подивитись на цю красоту. Я періодично висилаю мамі фотки, як виглядає на зараз ці квіти. Напротив, дом майже нема. Цей будинок моїх батьків теж зруйнований. Його треба зносити під фундамент. Коли відбувся авіаудар, я сім'ю вивозив в місто Одесу і на ту хвилину не розумів, чи живі вони, чи не живі. Мати була в підвалі. Витягнули сусіди, дякую їм, витягнули її з підвала. Батька викинула аж на город. Як тільки було можливо, я приїхав, їх вивіз. По-моєму, троє. Сусіди витягали їх. Я не знаю даже, які я достав. У них тут стояв автомобіль, який вони одразу не забрали. Я згодом
за допомогою друзів витащили його з гаража, цей автомобіль. Була пошкоджена трохи криша, вікна. Матір привозив, це було взимку після Нового року. Привозив сюди, вона зайшла в будинок, подивилась, навіть ще трохи повибирала своїх речей, які залишились. Були багато речей, геть зовсім нові, але за той час, яких тут не було, вони просто згнили. Тут стояла душова кабіна, бо матері тяжко, ванна, їй спеціально поставили душову кабіну, але бачите, вона повністю розтрощена. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. І залишив ікони, для того, я так вважаю, хай би оберігали і подальшому цю територію, цю будівлю, поки вона не відновиться, ну, не став забирати. Наразі тут роботи дуже багато і не знаю, як і з чого це все відновлювати, що буде далі. Але батьки дуже хочуть повернутися, але розуміють, що нема куди. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.